А як ти хотів? Ти хотів штуку вложити Сані 5 витягнути? Ну то так, такий ще бізнес не придумали. Якщо б я щось таке знав, Сань, то я би тобі і не сказав, чесно говоря. Ну, а смисл? Я б собі займався цим. Воно наоборот, Сань, ти 5 вложуєш, а потім по штуці постепенно починаєш витягувати. Довгосрочна перспектива, Сань. Все, що воно швидко, воно, Сань, опасно, по-перше. По-друге, ну не факт, що воно буде, те, що тобі розкажуть там. Так що так.